Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Знаєте, дивлюся я на те, на своїх там подруг, знайомих, і розумію, що от українці вже, от зараз лише перший місяць літа, але вже починають думати про те, що можна заморозити на зиму. Що вони були їсти зимою, законсервувати, так, я так розумію. Да. Моя подруга каже, ти знаєш, я окрім того, що буду там консервувати, каже, я ще й буду сушити. Я кажу, а чого сушити? Я кажу, я вже купила собі сушку. Вона каже, а раптом не буде електрики? А раптом там зіпсується, коли врена. Ну от каже, ну ти вже взагалі пустила от всі, все, що можливо. Ну і звичайно, дуже багато вирощують. Я бачу, що і під будинками, там, де раніше були квіти, там вже якась зелень росте, яку можна заморозити. І всі максимально використовують ґрунт. Але я свого прикладу можу розповісти. Мене зараз мама на Західній Україні, вона вже посадила картоплю. Багато років не садила картоплю, але перекупали, але цього посадили року посадила. Нехай буде, Ігорю, а тобі буде передавати і буде рада, що може тобі чимось допомогти. Проте два тижні тому авторка книги про здоров'я харчування Дар'я Озерна в студії наші зробила сенсаційну заяву про те, що консервація, яку в принципі любимо ми усі, і кожен українець, не така вже і корисна їжа. Давайте згадаємо цей момент. І зараз буде страшне. Така консервація з засоленням, вона не є корисною, як би ми не подивилися, оскільки всі вітаміни. Ну, небезпечно, ви зараз ділянку зайшли. Тому краще. Да, кажуть, небезпечний шлях, бо всіх українців по гриба завжди по 20, по 30 банок. І кожна господиня сперечається, скільки ти томатів закрила? 15. Та, то до Нового року та, не вистачить. Це ж у мене 100. Да, у мене 100, це правда. Козирями б'ють. Ну, як же так? Я ж поперхнулася. Як же так? Бачиш, да, я включаюся, бо в мене ж теж консервація є. Давайте наживо поговоримо. Дар'я прямо з нами. Так, приєднуйтеся. Доброго ранку. Як так? Куди бігти? Що робити? Ми ж, ну, все життя це робили. Все консервували. Води, що тепер? Води, бо що ж, викидати чи що ту консервацію? Не викидати. Нею можна збивати ворожі дрони. О. То яку силу треба мати? Та вже бутель, скажімо так, викинути, то я орієнтуйте, бо зараз просто, ну, є ще час змінити курс. Дивіться, не можна сказати, що типу консервація це ні-ні. І давайте перейдемо на типу ліофілізацію. Страшенно дорогу, але класно. Проте, ліофілізація, це коли фріз-драй, коли воно і заморожене, і висушене, і от така хрустка полуниця, така зі смаком полуниці, але вона абсолютно без ваги. Але це, ну, для космонавтів ви... Але ж це дуже дорога технологія, так, вона ж не є робить... у кожної господині. Ні, це, я кажу, от як не треба так робити, це промислові способи. А ось нам треба знати, що от ті соління, там де в нас є... щось плаває в розсольчику, вони справді не корисні, від них краще відмовлятися. Варення. А якщо це, знаєте, ми ж багато говорили про користь квасних продуктів, коли це квашені огірки, так, квашені томати, угу, там же є і своя мікрофлора, так, і кажуть, що це дуже корисно. Ось не мариновано, а квашена. Так, капуста квашена. І ось огірки можна насправді квасити, а потім їх в банках прямо так от стерилізувати, і вони будуть консервовані в своїй молочній кислоті. Але нам тоді важливо, що використовувати їх разом із розсолом. Тому я зараз дам три тези про консервацію, а потім ми поговоримо. Тобто, що дуже солодке варення, де воно довго вариться, карамелізується, в ньому багато цукру, це не корисно, не варто витрачати цукор, свій час і газ дорогий, чи електроенергію. Консервація там, де є розсол, вона не є вітамінною, вона не є корисною, бо все, що було, виходить в розсол. Ну, тоді там треба його використовувати. Там, розсол для, в деяких для моментах так само допомагає. Там, в деяких ранішніх, іноді яскравих таких спогадах про минулий вечір. А все чому? Бо там є кислота, і там є багато іонів. Бо весь магній, весь калій, які були в городині, вони вийшли в розсол. А в людини вранці якраз втрата цих іонів, бо нирки працювали все на виведення цю ніч. І тому тоді воно допомагає. Ось, і тобто розсоли і соління такі, і варення відмовляємося. Проте в нас є така можливість, як салати, всяке лечо, томатна паста, томатна, томати і перець просто без шкірки запечені і в власному соку законсервовані, вони цілком хороші, оскільки
ми стерилізуємо, ми нічого від них не відбираємо, ми нічого не додаємо, як от солі багато чи цукру. І вони повністю споживаються, і ми собі зберігаємо. Тобто консервація нам цінна не вітамінами. Вітамінів, скоріше за все, там вже не буде. А вона цінна саме клітковиною. Що ось це рослинна їжа, яку потім їсть наша кишкова мікрофлора. І ось нам потрібне те, що є в ній рослинного. І ми її маємо споживати повністю і якомога менше всього привносити. І, на щастя, сучасні технології нам дозволяють робити стерильну консервацію, не вдаючися до великої кількості консервантів. Тобто ми можемо в банках, як і на кришці, з різьбою, все стерилізувати, і воно не буде псуватися. І це головний такий спосіб. Тільки кришки щоразу треба брати нові. Якщо ви їх... Ні. О, я пригадую, в 90-ті ми отак от треба було баночку відкрити ножиком, а потім так молоточком порівняти, да? Типу, закатати знову. А деякі кришки на різьбі використовують знову і знову. Ні, треба купувати нові. А чому це так принципово? Того, що вони мають ідеально прилягати, щоб ваш утворювався такий вакуум. Ага. А якщо ми їх... Щоб цей хлопок був, коли відкриваєш. Так, а якщо ми трішечки її там піддівали, чи там десь була корозія, вони не розраховані на багаторазове використання, тому отакі кришки беремо нові, а баночки не викидаємо, зберігаємо, веземо мамам. Ні, ну просто що, якщо про 90-ті, я пам'ятаю, там і кульочки ці прали. А зараз теж, бо це свідомо для довкілля. Зараз те саме, тільки з інших причин. Дар'я, ну давайте не будемо таке життя без ілюзій. В лютому місяці, коли почалася війна, і лютий, і березень, і початок квітня, багатьох українців консервація, яка б вона була некорисна, вона врятувала життя. Так. І люди харчувалися цим, бо інакших продуктів не було. А зараз ви кажете, що от треба якось інакше його все. Якщо не солити, то як краще це робити? Ну, дивіться, ми мусимо, все залежить від того, про яку городину ми говоримо. Давайте. Помідори, перець, баклажани, кабачки, патисони, вони їх всі можна консервувати от в банках стерильно у вигляді, ну так би мовити, салатів. Тільки ми додаємо туди олію, воно стерильно по банках розкладається. Тобто це корисне, менше солі. Це корисне, так. І формат лічі воно салатів в нас корисне. Буде зберігатися за рахунок того, що ми його розклали в стерильні банки, до речі, записуєте. Банки можна стерилізувати в духовці сухими, просто їх прокалити. Це ми вже проходили в 90-ті теж. Ні, тобто не стерилізувати парою, а от банки стерилізовані, кришки кип'ячені, і потім ставити це на водяну баню, і воно стерилізується за півгодини, воно буде нормальне, стерильне, ніяких там бактерій не залишиться. Якщо ми говоримо про такі огірки, то хочеться так, їх прикольно справді маринувати, але ми їх робимо малосольними, тобто розклали в стерильні банки, вони забродили за рахунок кропу, на ньому є дріжджі дикі, там воно стало таке трохи мутне, це молочна кислота, потім їх закрутили, стерилізували так само і зберігаємо. І потім разом з розсолом використовуємо. На ньому можна розсольник робити. От, до речі, польська діаспора в Києві, вони ходять на ринок спеціально купувати розсол. Тому що в них це національна кухня, і от вони варять розсольник на розсолі з огірків. Я знаю, з польської кухні тільки журик. До речі, дуже корисна страва, якщо його правильно готувати, то це теж ферментований продукт. Що таке журик тепер? Ну, це, Похмільний суп. Солоний якийсь дуже сильний. Ну, він журик, це таке наваресне м'ясо. Ага. І воно дуже, він дуже такий масний. Так, треба Саші приготувати журик тут, щоб ти спробував. І бігос. Капуста. І бігос, так. А теж вона ферментована капуста. Дар'я, от зараз перед вами кабачкова ікра і ось ці солоні огірочки. Що із цих двох продуктів є кориснішим для здоров'я? Кабачкова ікра. Але ми її готуємо, тобто якщо ми подивимося на банку, там буде сказано, що там багато солі, багато цукру, для того, щоб в неї був якийсь виражений смак. Ми це можемо робити за рахунок прянощів, зробити її такою перченою, гарячою ікрою. Але це якраз кабачки, чудовий спосіб утилізувати багато кабачків разом з морквою молодою, цибулею молодою і запасти їх на зиму. Бо кабачки морозити – це надто невигідно, вони об'ємні, а потім від них пшик залишається, бо вони водянисті. Кра – класний спосіб. І її можна так само навіть приготувати ікру і заморозити, якщо у вас можливості дозволяють. Огірки – це добре, але мені ще подобається, коли огірків багато-багато, свіжих, їх натерти на терку, трішечки віджати і пофасувати по маленьких пакетах. І що з ними робити потім взимку? Вони змішуються з гірчицею і йогуртом, і виходить отака заправка, як соус цицики.
Бо вони втрачають свою форму, з них відокремлюється вся рідина і трішечки залишаються тої сухої частини. Клітковини. Так, а якщо їх просто вже натерти, вже сказати, окей, хлам від огірочків залишається, але ми їх змішаємо, то виходить хороший соус цациків. Проте його треба так порційно морозити в якихось малесеньких пакетиках. Да, щоб використовувати чи навіть кубиках для льоду. І так само можна, не знаю, там обличчя протирати, правда. Немає в нас стільки обличчя, скільки огірочків, коли вродила. Це правда, не вистачить. Хочеться запитати про цукор, але я так розумів, що ви трошки сказали, що це не корисне, але все ж таки. Дивіться, ми можемо робити, зараз у нас є технології, які нам дозволяють консервувати без великої кількості цукру. Чого він був консервант? Бо навіть бактерії не витримують їсти стільки цукру. Вони просто лопаються. І гриби теж, плісняві гриби. Тому, коли там багато цукру, от смородину перетерли, ще й така пробка з цукру зверху шапки, ще й в холодильнику. А зараз ми можемо взяти, наприклад, 100 грамів цукру на кілограм ягід, трішечки, просто щоб його там досмачити, трішечки зупинити всі ці процеси окислення, от ферментом стало надто ненасичено. Додати туди пектин, він дорогий, проте скільки цукру ми купуємо за сезон, то краще вже купити кілограм пектину. І разом з пектином його змішати, просто прогріти, і в нас буде таке желе, яке можна брати ложечкою. І пектин є тим консервантом, так, який потрібен? Ні, він просто робить його желеподібним. Чи нам його не треба уварювати достану, щоб можна було намазати на хлібчик. Ага, то тоді краще, напевно, морозити ягоди і робити порційне, бо якщо ми з пектином наваримо там 5 відер вишень, вони ж не будуть стояти і чекати. Ні, вони будуть так само консервовані. Тобто ми їх закатуємо в банки, але ми їх не уварювали, ми не додавали багато цукру. Ми цієї консистенції досягли за рахунок пектину, який ми туди додали. Можна так само поєднувати, якщо от яблука, тобто вони такі якісь ранні яблука, вони дуже пектинові, вони кисленькі. Ми поєднуємо вишню і яблука, і чи груші. І вони дуже багаті на пектини, а смородина там менше, вишні, так. Ну, смородина багата, от вишні. І ми їх поєднуємо і таким чином робимо конфітюри, які будуть густіші. Далі хочемо вас запитати про румбамба. Ви теж вперше чуєте цю назву? Ні. Це я один такий, я зрозумів. Гуртожиток в Могилянки, перший курс, і сусідка галичанка Роксоляна вирішила, ми такі, ну так, робимо пиріг. Вона каже, пироги ліплять сиром. Я кажу, ну ми зробимо там пиріг з ревенем. Я кажу, це пляцок з румбамбаром. О, і бачиш, все. Во! Це був Ігор Циганик, а не сусідка Роксоляна. Це була 100% галичанка. З Дрогобича, Роксоляна з Дрогобича. Але відтоді румбамбар мені подобається, і він румбарб навіть латиною. Це його така хороша назва, яка нас віддаляє від Москви. І я дуже люблю румбамбар. І з ним можна готувати практично все. Від салатів, десертів до супів. Дякуємо, що нас завітали.